Ми скільки вже зарплати не отримуємо, що ми маємо тут ще кимось унижатися. Знаю, що ви не... Свідчені за лютий і за грудень, за 3 місяці за заробітну плату. Бо тому що березень закінчується, вибачте, паска на носі, а вони зараз там будуть тягнути і тягнути, і до скільки. Кого? Згідно. Яка ситуація по зарплаті, ви знаєте, десь 15,5 мільйонів – це грудень закрито, значить 14,5 січень не закрито, лютий повністю не закритий. Тому ми вже не маємо ніякої довіри міністерству. З паном Демчишиним через його радники, то, що ви розказуєте, це чую теж кожен день. З ним розмовляти смислу немає. Це людина, яка не виконує своїх обіцянок і взагалі не зрозуміло, для чого відвезла оце міністерство і нашу нижчий вугільну гару. Треба Демчишина знімати. Так, це людина, яка не розуміє, що це енергетична безпека України і не тільки, а фізично навіть. Я готовий максимально все зробити, щоб вирішити саме головне питання. Вашу заробітну плату. Шановні колеги, я теж не всесильний. Ви проводите відповідні акції протесту. Це право шахтарів. Я сьогодні поставлю до відома адміністрацію президента, прем'єр-міністра, міністра енергетики, поставлю до відома міністра внутрішніх справ, керівника нового керівника фіскальної служби, що будуть отакі дії. Але не можна вискочити з своєї рубашки. Якщо питання не буде вирішуватись, я буду говорити з адміністрацією. Все. От мене більше речовів впливу немає. Прем'єр і президент. Все. Далі вже з папою Римським я говорити не буду. Він же нічого не вирішує. Наразі нас почули, 15 мільйонів заборгованість за грудень сьогодні-завтра мають бути. Ось і за наступний тиждень має бути січень-лютий погашений. Наразі людей стримуємо. Слава Богу, люди почули і на дорогу ще перекривати не виходить. Ну, але люди до середи сказали, що на роботу не йдуть, будуть збиратися біля міськвиконкому. Якщо не надійдуть, тоді я сам особисто буду ініціювати пішу ходу до президента. Ми візьмемо жінок, візьмемо дітей. Будемо йти тиждень-два, але дійдемо. І будемо по дорозі перекривати всі траси. Якщо нам не погасять заробітної плати, не змінять генерального директора і не зводять кандидатуру наступного гендиректора з трудовими колективами наших шахт.